Рецепт маминих помідорів, які готуються стерилізацією, але вони стоять вдома без холодильника. І в зараз час це дуже актуально. Зразу ставлю кастрюлю для того, щоб стерилізувати банки. Банки в мене помиті, кришки простерилізовані. Банки я закладаю зелень. Салера, петрушка, кріп в мене сухий. Можна класти і кріп, і зелений. Також я кладу подрібнений чесник, одне лавровий листочок, 3 горошинки чорного перцю і 3 горошинки або менше, більше, як кому смакує, духмяного перцю. Закладаю помідори. У мене помідори є невеликі. Приблизно на банку йде 400-450 грам помідорів. Для того, щоб був в консервації кращий смак, я кладу один болгарський перець. От банка з помідорами, коли заповнена, тоді зверху кладу по одній столовій ложці солі, одну столову ложку цукру і також одну, не дуже повну, можна і повну, як кому смакує, ложку оцту. Не хоче набиратися одною рукою. Ось таку ложку оцту я закладаю в банку. У мене паралельно закипає чайник, тому що помідори треба заливати крутим окропом. Вони тоді скорше і стерилізуються. Я підкладаю під банку ніж і заливаю окріп в банку. І зразу накриваю кришкою і ставлю стерилізуватися. Зразу 2 банки. Воно стерилізується. От банки вже стоять. І вони стерилізуються з моменту закипання 10 хвилин. І закриваю, перевертаю банки просто для того, щоб подивитися, чи ніде не витікає. Якщо зверху десь є нерозчинений цукор, треба банку просто похитати. І все